Все, я звук? Я. Нема? Я. Пані Топано, помічник тренера Ярослав Мурекишка. Ну він, як ми бачимо, в принципі, дні тому мастер-ліга дивувала своїм завзяттям та результативними діями. Рокстарс. Гіщак та компанія здобули 9 очок. Зараз можливість у Яремова у зелених кольорах. Він потрапив до основного майданчика суперника. Рінбіт контратакує. Іван Яремович прибуває з лівої, добивання немає. Гола атака від Мірчука. Комбінація стінка не пройшла. Яскраво вибив Фіщук снаряд, який адресувався до представників команди. Попри те, що Володимир один з братів. Уже досить до позитивних моментів. В дорозі грошоподібних стандартів. Удар по воротам. Непогано, Роман. Атакують лівим флангом. Зелені. Квасниця п'ятою поміж ніг, удар по воротам! І Парфенюк, метрів 18, Лавров наважується пробувати, але цей удар був не підготовлений. Влучає у руку за... Іван Яремович! Пробиває і м'яч у сітці 1-0, відзначимо одного з лідерів. Рінбіто, який на 17-й хвилині матчу стає автором Рінбіто руку, арбітри теж вкажуть на 6-метровий удар. Тим часом розіграш Руслан Мурекишка та його хлопці по команді Kind Geek поступають. Дік та Рінбіт поки що мінімальна перевага на користь гравців у темно-синіх кольорах. Завдяки удару представники обох клубів, то Іван Яремович поштовхався трішки, то і Роман Лавро. Парфенюк забрав м'яч в руки, вкидає вперед. Фіщук, потрібно зупинити м'яч, вирішив першим пасом на Медельяна, той головою ледь не забив. Знайшли Медельяна, той головою в дотик, потім потупцював назад, ну і це десь його врятувало. М'яч летів позрадницьки під поперечку, зараз Квасний. Нюка немає головного убору, немає кепки і нічого, його не захищає. Ось зараз Яремович пробує. Знову Лавро біжить у відбір, передача, можна зрівнювати результат, м'яч у сітці 1-1. Вдалося зараз Максиму Ткаченко відновити статус-кво на... Ні, саме Ткаченко з м'ячем, Бранашко був праворуч, Ткаченко під лівою ногою. Ну не влу... Розіграла досить швидко, пробиває в цій ситуації знову представник команди. Kind Geek, контратака, Максим Синюк, заборився з прийняттям рішення, хотів випад. Мірчук на дальній стійці, отримує передачу, з лівою ногою пробиває, але не переграє. Дивіться попередній атаці, забракло швидкості, міг виводити свою команду. Виходить фактично віч на віч, проривається до ртутів суперника, пробиває, однак. Потрібно повертатися назад, Лавро. Швидше потрібно було діяти Роману. Залишайте м'яч, пробивайте поворотам. І як же. Чудово розібрався Іван Яремович. Пробиває чи прострілює, незрозуміло. Добивання немає. Повертається назад. Яскраво знайшли чорного. Той виходить на побачення. Далі кут відкритий. Влучає. Буде, але слід обвести стінку. Ткаченко пробиває. Ну, звичайно, невдалий пас. Але потрібно так, звичайно, підняти вище голову. Яремович, можна пробивати з лівої. Той б'є. Ну і разом з ними Вадим Чорний. Можливість у Максима Синюка. Синюк виходить на побачення, пробиває. І суперника, як зараз. Лавро та Яремович на ударній позиції. М'яч у сітці 2-1 на користь Рінбіту. Фактично це... ...кових пунктів лунає свисток арбітра Руслана Чорноти, який сповіщає про звитягу команди Рінбіту у першому матчі 8-го ігрового дня. Таким чином, зараз обганяють Девком, нас доганяють SoftServe та Kind Geek.